Бандерольки перемоги готують студенти медичного університету. Це пакунки з аксесуарами, серед яких коники-переможці. Їх передадуть до Великобританії та Словаччини. Майстриня Олена Мудра каже, це подарунки для іноземців. Натомість їх просять донатити на українську перемогу. Оберіг, який принесе нам перемогу. Кожен коник буде мати таку монетку, натяк, скажімо так, на те, що треба задонатити українцям 25 євро. Потрібно мати конопляні нитки відповідної довжини. Ми розробили для повного довжини мішка розрізаного. Такий, скажімо, майстер-клас, коли люди швидко роблять коника. Це його початок. З трьох частинок він складається з 18 ниточок. Перші 6, другі 6 і треті 6. Де буде голова ніжки, другі де це хвостики тулупа, третій де йдуть ніжки. Таку нам, скажімо, навчила нас Ліля Коробкова. Вона перша почала робити коники в Тернополі. Ми вже продовжуємо, ми ставимо це, скажімо так, вже таку промислову основу. Але це повністю ручна робота. Олена Мудра розповідає, коники перемоги відправлять також українським захисникам. 15-го року я в зоні АТО. Кожен бліндаж, де я заходив, завжди в кожного солдата над ліжком висіла ікона і прибити кнопочкою чи там свічком, утяжком, ну, рисунок, малюнок дитини. Це так загріває, і ще як підписано, знаєте, що від учня таким почерком, знаєте, дитина, яка перший клас, другий, третій, таким нерозбірливим почерком, але малюнок, самий малюнок загріває завжди душу і серце військовослужбовця, який би він не був. Так, то не художники малювали, але то, повірте мені, що дитина завжди малює щиро від свого серця. Студентка медуніверситету Христина каже, долучилася до акції, щоб підтримати українських військових. Ми взяли готового коника, нам залишається зробити йому тільки гривку, щоб ми відправили його нашим бійцям. Для мене це є важливим, оскільки там я вкладаю свою частинку якусь. Бодай вона маленька, але я її вкладаю. Гурніш родом з Індії. До бандерольки перемоги юнак додав футболку, розписану власноруч. Я хочу допомагати ЗСУ, і це дуже-дуже добре для нас. Олена Мудра розповідає, студенти виготовили 27 коників перемоги. За її словами, також бандерольки доповнять картинами. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.